Коринко Ігор, єдиний центр Горщинська. Шановний Олексій Петрович, шановні колеги депутати, практично всі документи в порядку, комісія профільна розглянула. І якщо взяти в цілому, люди з цих сел, де буде працювати дане товариство, вже чекають на цю роботу, щоб працювало підприємство цілий рік. І жінки вже хотіли їхати в обласну раду, просити нас, щоб ми надали дозвіл, тому що мужчини сливаються, роботи немає. А якщо запрацює це підприємство, будуть робочі місця, зарплата і збереження сімей. А велике село і вони пусте, так, зрозуміло, ніхто не буде возити продукцію через це село. І в мене є на руках документи. Івано-Пусинська сільська рада надала дозвіл перевезення готової продукції товариству «Збручний інвест» по об'їзній дорозі і зобов'язує до «Збручний інвест» всипати щебнем ґрунтову дорогу, постійно підтримувати дану дорогу на належному стані і проводити ремонт дороги. І «Збручний інвест», згідно рішення виконавчого комітету Івано-Пусинської сільської ради, зобов'язується до початку транспортування готової продукції всипати щебенем по об'їзну дорогу, постійно підтримувати дану дорогу на належному стані, проводити ремонт дороги. Це документальне оформлення? Так, документальне оформлення.